Подій у дизайнерському світі України не так вже й мало, а виставка «Інтер'єр мебель» – одна з найголовніших. Саме тут можна почути про нове та дізнатися, як інтерпретувати старе. А головне – зустрітися з крутими архітекторами та дизайнерами, принаймні, якщо ти дивишся дизайн-тур. Привіт, мене звуть Настя Ковальова, і ми починаємо! Сьогодні у програмі я розкажу про річ від компанії Bang & Olufsen, яка достойна зайняти особливе місце в інтер'єрі. А ще разом із крутими дизайнерами проінспектуємо італійський бренд Poro. Звук вже давно став елементом дизайну, а інтегрування аудіосистеми в інтер'єр – окремою наукою. Про це і поговоримо у рубриці «Дизайн Бранч». Найяскравіша дизайнерська подія зими в Україні – безперечно щорічна експозиція готових інтер'єрів, виставка «Інтер'єр мебель». Саме тут виробники та представники відомих світових фабрик демонструють, як ті чи інші предмети виглядають в інтер'єрі, презентують нові колекції та акцентують увагу на трендах. Цього року я помітила, що майже на кожному стенді є бодай одна річ, за яку чіпляється погляд. Але був стенд, який, як то кажуть, захопив моє серце. Навіть його поява тут пов'язана із подією світового масштабу. Нещодавно в Європі була презентована нова довгоочікувана модель від культової скандинавської фірми Bang & Olufsen. Ми з нашою командою хотіли б, щоб це знайомство з моделлю було максимально якісним, максимально ефективним, і ми хотіли продемонструвати цю модель всьому ринку, в першу чергу дизайнерам, оскільки вони якраз і є наші амбасадори в контексті продвіження прекрасного, якісного, розумного, комфортного, всього того, що так хорошо вміє робити Bang & Olufsen. Олег Василик – директор компанії «Технопорт Сістем», яка офіційно представляє Bang & Olufsen в Україні. Крім того, що у Олега бездоганний смак, і це очевидно, він дбає про відмінну якість сервісу в обслуговуванні клієнтів. Здивувати когось новим телевізором зараз доволі складно, і здебільшого ринок змагається у якості зображення та звучання. Але Bang & Olufsen залишає конкурентів далеко позаду, запропонувавши дещо по-справжньому вражаюче та інноваційне. Бенгу вдалося, несмотря на двомірність об'єкта, сделать его абсолютно дизайнерским арт-объектом. Продукт под именем «Гармония», он на самом деле очень уникален, очень красив, очень нестандартен в том смысле, что Бенгу удалось реализовать в нем и волшебное движение, и статус, и продемонстрировать лучшее качество технологии, реализовать там очень серьезные решения звуковые, сделать его не только объектом, который умеет качественно транслировать изображение, но и объектом, который занимает ключевое место в интерьере любого поміщення, будь-то дом або квартира. Ну як тут не погодитись, коли на борту BioVision Harmony 4K OLED-дисплей із яскравою, контрастною та соковитою картинкою, яка підтримується фірмовим трьохканальним аудіоцентром. Додай сюди можливість бездротового підключення та потокового програвання і отримаєш дійсно бездоганну річ. Аби розібрати, що з усім цим робити та як можна використовувати в інтер'єрі, я запросила трьох крутих київських дизайнерів. Олександр Смага – архітектор, засновник та директор компанії «Смага Дизайн», яку знають далеко за межами України. Сучасна класика, арт-деко, еклектика чи сучасний прованс. Багатомільйонні бюджети чи маленька квартира у центрі міста. Творчість Олександра по-справжньому не знає обмежень. Дінара Юсупова – архітектор, керівниця студії «Юстайл». Дінара впевнена, що комфортне помешкання – це не лише красива картинка твого дизайн-проекту. Комфортне помешкання – це безліч важливих деталей, і Дінара завжди приділяє їм увагу. Володимир Мусієнко – архітектор, засновник студії дизайну інтер'єру VO7. У дизайні Володимир керується перш за все ідеєю. При цьому йому вдається гармонійно поєднати віжуал і функціонал. Модель произвела огромное впечатление. Это, по сути дела, арт-объект, который не просто смотрят, это эстетическое наслаждение. Восхищена просто. Мне очень нравится звук этого бренда, качество картинок. Я его обязательно себе поставлю, уже поставила в проект и собираюсь покупать. Невероятная эстетика. Это фишка Bang & Olufsen. Это очень неэстетично. Помимо всех ее достоинств, помимо ее практичности, помимо ее функциональности и трансформирования. Концепція BioVision Harmony заснована на кращих традиціях датського дизайну, що були імплементовані ще у культових продуктах компанії у 60-х роках. Ще тоді дизайнери Bang & Olufsen поєднували радіо та телевізор, повністю приховуючи електроніку. Цей механізм йде як фішка, і він дуже удобен, коли телевізор ми ставимо біля вікна, або нам потрібно відкрити пространство. Він дуже тонкий, він не громоздкий, його легко встроїти в мебель, або навіть поставити віддільно стоячим, він дивиться дуже комфортно. Модель «Гармонія», на мой взгляд, создана для однообъемных помещений, в которых зачастую использовать в последнее время стали проекторы и опускающийся скрин. Но, само собой, проекторы и опускающийся
вращающийся скрин не идут ни в какое сравнение с колористикой и контрастностью телевизора. Якість звуку та зображення більшість дизайнерів виносять за дужки, справедливо вважаючи їх одним із найкращих на ринку. А ось дизайн і функціонал архітектори оцінили найвищою оцінкою. Для мене не краще, я краще не знаю. Ми платимо за відчуття. І от це той випадок, коли тобі комфортно, і це не відчутимо. Ощутимо, коли ти вже слышиш або бачиш щось хуже. От тоді ти розумієш, наскільки він класний. Bang & Olufsen. Ми його ніколи не пропонуємо. Це вже по умовчанню ми можемо з клієнтом перемігнутися. Bang & Olufsen, Bang & Olufsen. Все это как некий код. Это вещи, которые либо человек это понимает, либо не понимает. Это стиль жизни. У них есть очень большой плюс. Это беспроводные колонки. Когда вешается телевизор, и я могу поставить эстетичную, красивую колонку в любое место, куда я захочу, не имея под нее акустической розетки, ввиду того, что о акустике заказчик вспомнил в самый последний момент. Чи потрібно все це знати пересічному користувачеві? Мабуть, так. Адже оновити телевізор можна навіть тоді, коли ремонт у помешканні давно позаду. А з усім іншим допоможуть спеціалісти компанії. Як бачиш, Bang & Olufsen – це не лише перфекційна якість звуку, а й сучасні рішення для твого інтер'єру. Та аби оцінити всі переваги, потрібно почути це на власні вуха. А просто зараз справжній італієць Поро. Можна скільки завгодно довго сперечатися з приводу конфігурації меблів чи дизайну, але краще побачити один раз все на власні очі та почути думку професіоналів. Сьогодні розставимо все по поличках на стенді компанії «Сфера Дизайн». Переваги стендів у вигляді готових інтер'єрів очевидні. По-перше, ти абсолютно безкоштовно можеш надихнутися рішеннями дизайнерів експозиції, а по-друге, побачити, як придбані меблі виглядатимуть в інтер'єрі. За цим я і прийшла на виставку «Інтер'єр мебель» на стенд «Сфера Дизайн», на якому представлено мінімалістичний, але дуже емоційний італійський бренд Поро. Ми, як представитель компанії Поро в Україні, сьогодні представляємо їх нову колекцію. Колекція, яка була представлена на останньому Мілані, тепер можна все це побачити, спробувати, потрогати, насладитися естетикою і впечатлитися, тому що креативним директором компанії Поро є всім відомий архітектор Пьеро Алісоні, і всі продукти, які ви тут бачите, за виключенням тільки от цих от красивих красних полочок, це все творіння його рук, все сделано в одной стилистике, с глубокой проработкой деталей, с большим уважением к форме. Это создает такой общий антураж и всего стенда, и в принципе продукта. Засновниця компанії «Сфера Дизайн» Анжела Майстренко знає, про що каже. Адже Поро – це не просто емоційні меблі, це родинний бізнес. З усіма традиційними цінностями, помноженими на сучасне виробництво та бездоганний дизайн. В Україні ціла армія прихильників цього бренду. І це не дивно, адже той, хто хоча б раз побачив Поро, більше не залишиться байдужим. Я Поро знаю давно, літ, мабуть, 6. Один із самих крутих брендів по корпусній меблі. І одна із лучших компаній по механізмам відкривання інтерактивного взаємодействия з фасадами, які я зустрічав. Словам Євгена Засуцького варто довіряти, адже на його рахунку не один десяток реалізованих інтер'єрів. Долучається до його думки і Вікторія Шкляр, інтер'єр з-під руки якої також хочеться розглядати годинами. Уровень високий і інтер'єри для людей со вкусом. Вся мебель друг другу безумно підходить і у неї стиль такого видержаного мінімалізму. Для мене плюс бренда Поро – це внимание к деталям. К чему не притронься, на что не посмотри, на любые ножки, на углы, на срезы, на подсветку. Все продумано и все вот на высочайшем уровне. Это мне безумно нравится. А ось керівник архітектурної студії OMA Architecture Ігор Фоменко познайомився із Поро сьогодні вперше. З брендом Поро я не був знаком, познайомився буквально сьогодні. В першу чергу, внимание обратив на грамотні цвіта, які є трендами цього сезону, і матеріали. Натуральний камінь, метал, дерево – це основні матеріали, з якими ми працюємо. Стенд було умовно поділено на три зони – вітальня, спальня та гардеробна. І це дійсно викликає емоційний фідбек. Спочатку хочеться все спробувати на дотик, потім ти починаєш помічати деталі. І вже за кілька хвилин хочеш ці меблі собі додому. Це удобно і логічно. Ми попадаємо в зону обідню, в спальну зону, в гардеробну. Все вистроєно логічно, як в жилому пространстві. Вони добре розкрили мебель, яка знаходиться в кожній зоні. Да? Тобто, тут логічно. Ми бачимо гардеробну, комоди, там ми бачимо шикарну кровать. Мені цвіт, кстати, безумно подобався. В першій зоні стіл, який розкриває всі
возможности. А можливості у архітекторів із брендом Поро і справді чимало. Тут професіонал може не обмежувати власну фантазію, адже стиль передбачає безліч варіантів компоновки. П'єро Лісоні, дизайнер, який розробляє більшу частину мебелі, він дуже аскетичний мінімаліст, і це просто кубики, прямоугольники, квадратики. Соответственно, інтер'єр, скоріше всього, сучасний, але я би круто бачив в якомусь замку огромний стелаж, от як за мною стоїть Поро. Все залежить від рук дизайнера і храбрості заказчика, як це все сочетати. Додай сюди претензійний вибір натуральних матеріалів оздоблення, шпонів, деревини, каменя, які можна міксувати, як тобі заманеться. І отримаєш, мабуть, ідеальний бренд для дизайнера. Цей бренд позиціонує себе як архітектурний продукт. Не просто продукт, який состоїть з набору шкафів, комодів, кроватей. Всі продукти цього бренду совмістимі. Бренд дозволяє реалізувати будь-яку мисль архітектора в пределах і в рамках того продукту, який представляє. А про зручність та функціональність меблів від Поро краще скласти особисте враження. І повір мені на слово, воно обов'язково буде. Ми своєму клієнту в першу чергу намагаємося пропонувати не окремі предмети, не просто продати їм мебель. Ми хочемо пропонувати їм стилістику життя, тому що все, що представлено на нашому салоні, воно зібрано в єдиній стилістиці – це мінімалізм. Ми можемо пропонувати реалізувати цю філософію в будь-якому пространстві. Це може бути житлове пространство, може бути ваша квартира, ваш дом. Це може бути офісне пространство, там, де ви працюєте, або там, де ви відпочиваєте. Бібліотека. Делали такі проекти. Сигарная комната, пожалуйста. Это может быть рестораны. Мы открыты, и мы выполняем свою миссию, распространяем эту философию на всю территорию Украины и за рубежом. И всегда рады, когда позволяет нам заказчик это сделать тем продуктом, с которым мы работаем. А это самые известные бренды на мебельном рынке. Это Minotti, это Simatic и это компания Poro. Бренд Poro – взірець крутого італійського дизайну. Переконатись у цьому особисто можна у салоні компанії «Сфера Дизайн». Дизайн змінює життя на краще, а дизайн-тур просто формує гарний смак. Побачимось за тиждень!